Який фінал кризи із заручниками в Алжирі? Чи взагалі вона минула? Відповідей на ці запитання й досі немає. Алжир заявив, що успішно завершив першу операцію з ліквідації терористів і почав другу, за різними даними, від 60 до 30 полонених і досі у руках бойовиків. Щодо нападників, то достеменно невідомо, що ліквідували лише половину з них. На території газопереробного комплексу і досі лунає стрілянина. Про найбільшу кризу із заручниками за останні роки – Юлія Куценко. Це перші кадри звільнених заручників на газовому комплексі «Ін-Амінас». Їх поширило алжирське телебачення, яке вслід за військовими заявляє про цілковите і успішне завершення операції із ліквідації терористів. Я відчуваю величезне полегшення. Ми не розуміли, що відбувається. Було дуже страшно. Я дуже вдячний, що спецназ прийшов і витягнув нас. Але подумки ми досі з нашими товаришами, які залишились на заводі. Алжирські військові чудові хлопці. Щоправда, вони багато шумлять, але це я жартую. Все супер. Ми просто сиділи по своїх кімнатах і чекали на порятунок. Напад на газовий комплекс «Ін-Амінас» стався 2 доби тому. Кілька десятків пов'язаних із Аль-Каїду бойовиків захопили щонайменше 700 заручників. Серед них – громадян 8 західних держав. На полонених повісили вибухівку. Армія одразу оточила комплекс і почала готуватися до штурму. Під час бою загинули принаймні 30 заручників. Поки невідомо, скільки з них було місцевих, а скільки іноземців. Також армія заявляє про знищення 11 нападників, хоча їх, за різними даними, було від 20 до 34. За повідомленнями арабських ЗМІ, решта бойовиків ховаються у жилих блоках і продовжують утримувати від 60 до 30 заручників. В обмін на життя полонених американців вони вимагають звільнити 2 своїх однодумців, засуджених за тероризм у США. На останню вимогу Білий Дім та уряди решти західних держав поки не відреагували. Проте новини про саму операцію їх розгнівали. Інформація, яку ми отримуємо, і надалі дуже суперечлива. Нам повідомляють, що жертви є. Ми глибоко шкодуємо про дії алжирських військових. Усі, окрім Франції, засудили штурм. Велика кількість заручників не змусила алжирський спецназ змінити свою традиційну тактику – взяти об'єкт у кільце і знищити бойовиків масованим обстрілом із танків та бойових гелікоптерів. Прем'єр-міністр Великої Британії Девід Кемерон порадив співгромадянам не розраховувати на успішне завершення кризи. Це дуже небезпечна, непевна ситуація, яка швидко змінюється. І я вважаю, що ми маємо бути готовими до поганих новин. Ще до завершення історії у Ін-Амінасі ісламісти пригрозили новими нападами на іноземців у всій Північній Африці. Тож західні компанії почали масову евакуацію своїх співробітників. Загалом на вечір п'ятниці відомо про 4 літаки із біженцями. Це сумний і гнітючий час для всіх, кого зачепили останні події у Ін-Амінасі. Наш перший авторитет – безпека людей, тому ми оголосили згортання проєктів та евакуацію. Європейські ЗМІ пишуть, що ситуація у регіоні погіршилась після падіння режиму Муамара Каддафі у Лівії. Кочівники туагери почали набирати силу і тепер захоплюють все нові і нові регіони на півдні Алжиру та півночі сусіднього Малі. Свій напад на газове родовище вони назвали помстою за військову операцію Франції у Малі. Нещодавно Париж надіслав свій контингент у 2,5 тисячі солдат для підтримки влади Малі. Юлія Куценко, ТВА.